Multi-Slim база – це рідка високоадгезивна база для усіх видів покриттів. Вона працює як ґрунтуючий шар для кольорових баз та твердих матеріалів. Також як тонка база для вирівнювання нігтєвої пластини. Клей для гелевих тіпс в техніці без опилу. Також мультибаза має ще одну секретну властивість, про яку я розкажу наприкінці цього відео, тож дивіться його до кінця. Рідка консистенція. Ідеальна для швидкого нанесення без обтяження нігтєвої пластини. Висока адгезивність. База швидко вбирається та створює полімерні зв'язки. Після полімеризації середньо гнучка, не тріскає. Має підвищену кислотність, працює глибоко, але не для чутливих пластин. Головне правило роботи з Multi-Slim Base – це правильно та ретельно підготовлена нігтєва пластина. Саме це є запорукою ідеального нанесення та тривалої носки покриття без відшарувань. Почніть з попередньої підготовки нігтів. Зробіть манікюр і надайте форму вільному краю. Якщо використовували ремувер, нейтралізуйте його згідно інструкції та приберіть залишки пилу та бруду. Далі механічне і хімічне знежирення. Пилкою 180 гріт знімаємо ліпідний шар по росту нігтєвої пластини, приділяємо увагу лінії кутикули, зачищаємо птеригій. Пил та залишки ліпідного шару забираємо клінсером Prep and Finish, наносимо на безворсову серветку. Наступний етап – дегідрація. Нанесіть Nail Fresher на весь ніготь і дочекайтесь, поки він стане матовим з білуватим відтінком. Якщо ніготь не побілів за 3 секунди, маємо справу з вологою нігтєвою пластиною. Отже, повторюємо нанесення дегідратора до появи сухого сліду. Даємо дегідратору повністю просохнути. Multi-Slim Base – високоадгезивне покриття та не потребує використання праймерів Ultra Bond чи Acid Primer, тож крок бондування пропускаємо. Нанесіть базу тонким рівномірним шаром, приділяючи особливу увагу боковим пазухам та вільному краю. Полімеризуйте непреривно в ленд-лампі потужністю 36-48 Вт 60 секунд. Правильна безперервна полімеризація бази забезпечує відмінне носіння манікюру та захист нігтєвої пластини. Перед нанесенням кольору для зручності липкий шар з бази можна прибрати за допомогою Prep and Finish та безворсової серветки. Якщо покриваємо ніготь твердими матеріалами, гелями, акригелями, липкий шар з бази не знімайте. Наостанок розкриваю вам ще один секрет мультибази. Використовуйте її замість моделюючої рідини при викладенні акригелю. Цим ви не тільки зменшите час роботи, а й покращите властивості акригелю та збережете життя вашого пензля. Multi-Slim Base – це не просто база. Це продукт, що став стандартом для майстрів. Оригінал серед копій. Створена Adore. Ми зробили першими, ви зробили культовим. Замовляй у перевірених дистриб'юторів або на офіційному сайті Adore Professional.